сумом повідомляємо, що 30 серпня 2024 року, захищаючи рідну землю, загинув наш земляк, уродженець селища Підкамінь Золочівського району, Савич Руслан Михайлович, 1975 року народження, військовослужбовець, солдат, стрілець, зенітник. Відважний воїн повертається додому на щиті від отриманих вогнепальних осколкових поранень. У Руслана залишилися мати, двоє синів. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.